Виставку дитячих картин «Творчість юних» проводять у художньому музеї Тернополя ще з 1996 року. Вже у 18-ти городян запрошують помилуватися витворами дитячої фантазії. Кілька років поспіль участь у виставці беруть 16 мистецьких шкіл області, три з них – тернопільські. З кожного навчального закладу вибирають найкращі роботи учнів. Всі витвори є чудові, кожна робота є особлива, цікава, бо в принципі в кожній роботі відображається внутрішній світ дитини. І критикувати ці роботи неможливо, бо вони всі гарні, всі цікаві, і ми бачимо в них відображення дитячого світу фантазії. Діти справді дали волю фантазії. На виставці представлені малюнки фарбами, олівцями, твори декоративно-прикладного мистецтва, різьба по дереву, ліпка з пластиліну та чимало іншого. Усі картини поєднує особливий дитячий погляд на світ їхніх авторів. Софія Балапан – учасниця виставки. Дівчина навчається у 9 класі школи номер 5. Тернополя, а також у випускному класі обласної профспілкової школи мистецтв. Софія розповідає, у неї творча сім'я. Малює дівчина ще змалечку, а у майбутньому мріє стати реставратором. Попри все, Софія обіцяє, пензля не залише ніколи. Улюблене заняття, пояснює дівчина, допомагає і в житті, і в навчанні. Допомагає, тому що більше розумієш у таких предметах, як художня культура і також більше якось розумієшся на інакших предметів, більш думаєш творчо. Маєш свій особливий погляд. Так, фантазія дуже розвивається. Анна Марія Дзюбак також представила на виставці дві свої роботи. Дівчина навчається у Тернопільській школі мистецтв. Анна Марія розповідає, вкладає у картини всю душу і вважає, кількість творів зовсім не головне. Потрібно, щоб картина передавала емоції, вразила людину. Анна Марія хоче, аби її роботи гостям виставки запам'яталися. Стараюся якісь емоції вложити в цю картину, душу, щоб це щиро виглядало, щоб це не був пафос, якийсь сарказм. Це повинна бути правда. Ти не наче художник, але ти передаєш всі слова фарбами, цим відчуттям. Це найбільш важливіше, кожен цей колір, відтінок, це якби кожен емоція. Виставка в обласному художньому музеї триватиме до 4 червня. Організатори запрошують усіх поціновувачів мистецтва, а також учнів шкіл. Запросити на цю виставку учнів загальноосвітніх шкіл, щоб вони побачили, чим займаються діти у мистецьких школах, почерпнули для себе якісь цікаві ідеї і мали натхнення для творчості у наступному навчальному році.